У Дніпрі п'ятикласник спробував скоїти самогубство. Зараз він у тяжкому стані у реанімації. Що змусило хлопця зважитися на таке, з'ясовувала Олена Мендалюк. Трагедія сталася вдома. Коли мати прийшла додому, побачила сина у петлі. Уже майже добу він у реанімації. Підключений до апарату штучної вентиляції легень. Батьки категорично відмовилися від коментарів. Правоохоронці попередньо кваліфікують подію як суїцид. Близько 10 години вечора до лікарні міста Дніпра доставлений хлопчик 2007 року народження, попередньо після спроби самогубства. Хлопчик з першого класу навчався у 26-й школі. Вчителі у його поведінці нічого підозрілого не помічали. Кажуть, був активним, з однолітками не конфліктував, хіба що поведінка кульгала. Подвіжний, як і всі. Замічання на уроки, як і всі. Що стосується учоби, то в міру своїх способностей. Ему, как и другим детям, делали замечания по поводу его поведения. Бывает такое, что он ведет себя не как подобает учащемуся. Что учительница мне пожаловалась и сказала, что ребенок на уроке сидел, ничего не делал, и еще мало этого, он разговаривал по телефону со своими друзьями. Довести учня до самогубства могли вчителі, вважають активісти. До такої версії вони дійшли після спілкування з батьками однокласників. Булінг внутрі школи, тобто цього мальчика пресувала кто-то из учителей. Сейчас я не буду называть конкретное имя, фамилию, потому что факт еще не установлен полностью, не задокументирован. Но могу сказать, что за последние несколько лет это не первая попытка суицида в 26-й школе. Не виключають активісти й того, що призвести до спроби самогубства могло розлучення батьків. Хлопець – єдина дитина в родині і міг боляче це сприйняти. Є ще одна версія. У поліції припускають, що це міг бути нещасний випадок. Олена Медалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро.